23 травня у Лондоні розпочав свою роботу світовий освітній форум. Це найбільші збори міністрів та представників освітньої галузі з усього світу, під час яких обговорюються актуальні питання та шляхи їх вирішення. Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет бере участь у форумі на запрошення державного секретаря з питань освіти Департаменту освіти Великобританії Надима Загаві за сприяння Британської ради. Під час виступу на форумі очільник МОН України розповів про виклики, перед якими стоїть українська освіта за умов війни. Нині ми докладаємо максимум зусиль, щоб створити всі необхідні умови для організації навчання як Україні, так і за кордоном. Навіть під час війни Україна продовжує реалізовувати ключові освітні реформи. Подякував світовим партнерам за всебічну підтримку української освіти та звернувся до учасників форуму з пропозицією долучитися до розробки ефективних міжнародних ініціатив, що сприятимуть відновленню галузі освіти України в післявоєнний період. Наша держава щодня бореться за цінності та свободу всього світу, а освіта є основною цінністю цивілізованого людства. І з кожним днем ми стаємо міцнішими, а наша перемога – ближчою. Ми сильні, ми – Україна. Напередодні під час зустрічі з державним секретарем з питань освіти Департаменту освіти Великобританії Надимом Загаві міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет також висловив подяку за підтримку України. Насамперед подякував за організацію пункту для складання національного мультипредметного тесту у Лондоні. Адже забезпечення права на здобуття вищої освіти для кожного українця, який був змушений тікати від війни – одне з найважливіших завдань для нас. Також обговорили шляхи вирішення нагальних проблем української освіти і науки у воєнний та післявоєнний період. Звернувся до пана Загаві із проханням розглянути можливість залучення групи британських експертів до роботи Національної ради з відновлення України в межах робочої групи «Освіта і наука». Вдячний за запрошення і переконаний, що спільними зусиллями ми подбаємо про збереження майбутнього України і наші діти більше ніколи не побачать на власні очі війну. Крім того, Сергій Шкарлет поінформував, що з ініціативи президента України Володимира Зеленського було створено платформу «United24», завдяки якій кожен бажаючий може зробити свій внесок для підтримки України, зокрема освіти, щоб українські діти продовжували навчальний процес, а викладачі могли надавати якісні освітні послуги. У свою чергу пан Захаві повідомив про готовність до двосторонньої співпраці між країнами щодо відновлення української системи освіти та науки. Також під час світового освітнього форуму відбулася робоча зустріч очільника МОН України із міністром закордонних справ Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії Вікі Форд. Уряд Великої Британії сприяє здійсненню академічних досліджень українських учених. Зокрема, передбачив для науковців пакет допомоги в розмірі 3 мільйонів фунтів стерлингів. Також надзвичайно важливою підтримкою для України є припинення співпраці з РФ у науковій сфері. Подякував за підтримку українського народу та територіальної цілісності нашої держави. Проінформував пані міністра про створення Національної ради з відновлення України та передав пакет проектних пропозицій із потребами для вирішення нагальних проблем української освіти і науки у воєнні та післявоєнні періоди. Зі свого боку, пані Форд зазначила, що Велика Британія готова здійснити експертизу цих пропозицій та допомогти в їхній реалізації. Міністр освіти і науки України також зустрівся з представниками глобальної компанії у всіх цифрових галузях Amazon та обговорив можливість реалізації спільних проєктів у галузі освіти.